Ваші донечки й сини, так неповітно всі попідростали. Прощаються вони із дитсадком сьогодні в цьому затишному залі. Садок дитячий, радо вас вітає. Урочисте свято ми розпочинаємо. Вітає хай мелодія дзвінка випускників дитячого садка. На свято запрошуються випускники дошкільного навчального закладу «Сонечко» 2016 року. Верстюк Вікторія Володимирівна. Прийдуть до нас нові маленькі діти, ми їх так само будемо любити.
Але в життю буває так нерідко. Нам дуже буде вас не вистачати. Вікове. Та ж без вас буде безлічно шкіла, то всього треба вже звикати на цьому році. Гарні книжки в часом втіння можемо читати. Далі хочемо про все вивчати. Напустися на тему часу. До вас вчали треба звикати, куди вам стати буде. Радій край і в пламінях іскриться, це сонечко спустить до нас саму. У мізі під росою, ось подивіться, і в цьому році скоро йдемо. Здравствуй, дитя, дочку, нас прощай.
перебувайте, ви на воді завітайте. Ян. Тут усі прибути вас подари вас, посяття дібний матір. Цей казку шукайте кожен з нас. Так багато днів подивав, то літку що за поспішав написати. Знаємо, всі ми вас любили і хорошого навчання. Одягати всім скоріш, умивати всім тісніше. Ложку правильно тримати, все ще дало долідати, малювати, рахувати, по складах слова читати. Діти, було всяке перед нас. Один випис зміг суміти, один пінів ще раз. А я не хочу. Ірина, не спішила? Не спішила одягатись, умиватися, чесатись. За столом, як слідце, діти акуратно їсти пити. Нам було читати і безпечно лахувати вічі, не хотіли вчити, а шаночки відводи. Та любили ми всіх вас, і такого не було, щоб ребенку щось було. Не усім пустяк час, дуже-дуже любимо вас. Дорогі діти, а зараз вас прийшли привітати ваші менші друзі і дочки молодшої групи.
добре. А ми все куди ще на рік лишаємо славу. Чому славу лишаємо? Звичайно, не за добре. У школі десь чекати, і там подарунок, і нас всіх приймати. Hi, Bobby. Thank you.
Підставте йому під сидіннячко
дбати. Я вам дуже. А тепер дуже будьте уважні. Як на кожному уроці вчителька дає домашнє завданнячко. І я вам його дам. А знаєте яке? Будьте уважними. Перше. Прийшовши після свята додому, зробіть три малесенькі капусті. І тато з мамою вас обов'язково нагородять. Перша капусть. Візьміть татові шкарпеточки і кіньте в кастрюльку з супом. Друга капусть. Зловіть свого котика Мурчика і запріть до маминої шапи. Він вам залишить подарунок. І третя капусть. Малесенька, залізьте до маминої шафи, надіть її новеньку шубку і уріжте отакий кішматочок. І виготовіть чебурашку. Зрозуміли? Не слухайте її, діти, ніяка це не вчителька. Це аж бабуся Шапокля. А ти, Шапокля, перестань дітям всякі капості говорити, а краще привітай наших майбутніх школярів і зроби їм якийсь подарунок. Що, ви хочете від мене подарунки? Гаразд. Дайте трішки помудрую, щось корисне подарую. Ану-ну, що тут в мене в сумці є? Так, зараз. Ось рогатка, та пулька, як постріляш, буде гулька. Зараз ще щось пошукаю, щось торбинці на... подотягаю, так. Подивіться, що я маю. Це є суперпістолет. Хоч дула немає, ну добрячина яка є. Ще я маю тут сюрприз у сумочці. Це й батькам теж кажу, подивіться, що я маю. Це камінчик супербам. Враз кидає усім шуткам. Бачите? І ще в мене сюрприз є. Ой, забула. Це є палка-виручалка. Усім ребрам лівнялка, бачите? Не слухняний, так? Ну, і ще є тут сюрприз. Ой-ой-ой-ой! Це є кнопочки гарненькі. Всі маленькі і гостренькі. Розкладеш ти на стільці, всі стрибають, як ті горобці. Ой, досить, Шапокля. Діти не згодні прийняти від тебе такі подарунки. Не згодні, та й не треба, мені нічого ще не стане. Ти не ображайся, але ці речі їм зовсім не потрібні для навчання у школі. Їм потрібні ручки, зошити, олівці, фломастери. Ой, не знаю. Що це ви кажете, що це майбутні школярі? Так. Зовсім це не школярі. Зараз я вас перевірю, чи вмієте читати, чи добре букви знаєте. Будьте уважні. Якщо бублик надгусити, якому бублик вчити? Молодці. Добре. Що за буква це така? Зовні схожа на жука. Ох, тигриня мале гарчить, яку букву воно вчить? То ти чи ри? Молодці. Ні, знаєте, ви букви вмієте читати, але ви чи вмієте рахувати. Ану, скільки ніжок у гриба? Одна! Скільки з кольорів у світлофорі? Три! Ох, люди! Чекайте, бо я хотів позабувала так. Скільки пальців на одній руці? П'ять! А скільки пальців на обох ногах? Не порахуйте. Молодці! Не сумно з вами! Станете професорами! Мами, тати, готуйте гроші! Oh, my God.
мої веселі діти, як справи там ідуть у вас? Алло, алло, чи можу я радіти? Що раптом виросли ви враз? Алло, алло, завірили ти люди, наші справи ідуть. Максим проводить і допомагає йому Ольгі. Вона вдаря? Кабіля. Алло, алло, мої веселі діти, до школи вам іти вже час. Алло, алло, я прошу розказати, чи йти готові в перший клас? Алло, алло, завідувачка Любо, у нас і справи тут окей. Співаємо хорону пісні, танцюємо весело. Дівчата зали аромат, а хлопці збацили брейдан. Алло, алло, мої веселі діти, який романс, який брейк-данс? Алло, алло, я прошу пояснити, ну що там твориться у вас? Алло, алло, завідувачка Любо, у нас і справи тут окей, до школи я зуби заводу, а Максим зуби синя купив. Дорогі діти, ось і настав той довгожданий час, коли ми вас з гордістю можемо назвати випускниками дитячого садка 2016 року. Сьогодні ви прощаєтесь з дитячим садком, прощаєтесь зі своїми маленькими друзями, своїми улюбленими іграшками, працівниками дитячого садка. Прощаєтесь ви для того, щоб 1 вересня в школі зустрітися з своєю першою вчителькою, новими книжками та зошитами. Бажаю, щоб ваші шкільні роки пройшли для вас весело і радісно, щоб ви здобули високі знання. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою, успіхів завжди і у всьому. Yeah.
банку для садочка дістану, а коли садовий розковий, то гріха не буде, і комп'ютер прикрепить, ми що не розуміємо. Ну, а я планую стати депутатом, щоб направо і наліво закони видавати. Були мене? Тобто, в разі не поступи, я заїду по лакомському біліву. Дівчатка до горя.
Давайте, діти, на прощання слова подяки скажемо свої усім, хто з вами був рідні. Діана. Діана, за те? За те, що він був не собак. Скорі. Віка, люби нас. Андрій, спасибі. Спасибі, мій дядь, що нам були рідна мать. За те, що? Що тут мали 8 дубок і дали вам. Не згадайте, у нас в житті ми ваші руки золоті. Коля, спасибі, Коля. Не можна б'яти. За те, що вчив? За те, що грали нам. І гупачки, і поле. Садивка, спасибі усім. Спасибі усім, хто на кухні почув компоти на мальчик, що сісляв отру. Спасибі вам. Вам за пиріжки, вареники і кампуски. Добре, спасибі. Скажемо. Кмець. Спасибі. То були сюди ми через все, що Україна. Спасибі всім, хто дбав. Всі разом. Спасибі, спасибі, спасибі. Thank you.
Педагоги і інші працівники дитячого садика. Дозвольте щиро привітати вас сьогодні із вашим святом. Що хотілося побажати нашим випускникам? Хотілося побажати їм теж щастя, здоров'я, щоб вони відпочили і знову ентузіазмом, але вже пішли зовсім інші стіни, стіни нашої рідної школи. То, шановні друзі, мирного неба вам, м'якого хліба, чистої води і ніякої біди. Щастя, здоров'я і все саме найкраще. Тож летіть, журавлята, і добре вам будь. Хай вам сонечко світить, ясне і привітне. Ми бажаємо знань. Польоти здобуть, і в житті хай ведеться, ласкаво і гідно. Любі діти, сьогодні вас прийшли привітати також і ваші батьки. Бо без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і добра, без татової строгості, і жарту, і без родинного тепла.
Слово для привітання надається голові батьківського комітету Думець Надії Петрівні. Дорогі діти, шановні вчителі, всі присутні на цьому святі. Щиро вітаю вас з цим святом прощання з садочком. Наші маленькі дошкільнята за деякий час стануть першокласниками. Тож бажаємо їм стати на стежинку знань і здолати усі перешкоди, які будуть на їхньому нелегкому шляху. Шановні вчителі, дякуємо вам за турботу, яку ви давали нашим дітям увесь цей час перебування у цьому прекрасному садочку. Дякуємо щиро кухарям за обіди і сніданки, які годували нашим дітям. Дякуємо, дядечка. Які доглядали наші діти у всяких випадках, які ставалися за деякий час. Бажаємо вам щастя, здоров'я, дорогі наші вчителі, і всього вам самого найкращого. Низький вам уклін. Дякуємо вам. На цьому наше прощальне свято закінчено. Бажаємо вам всім миру, злагоди та добробуту. Посміхається ясне сонечко до нас. Ми уже не малюки, майже перший клас. 5 років наших швидко-швидко пройшло. Нам у садочку добре-добре було. Любий садочок, ти прощавай. Рідний садочок нас не забувай. Ми всі маленькі до тебе прийшли. Та дуже швидко ті роки пройшли. Буде вчитися писати букви і слова, і відмінно рахувати 2 додати 2. Покличе в школу перший дзвінок, та не забудем рідний садок. Любий садочок, ти прощавай. Швидко ті роки пройшли. Любий садочок, ти прощавай. Рідний садочок, нас не забувай. Ми всі маленькі до тебе прийшли. Та дуже швидко